Це головне відділення «Укрпошти» у Хмельницькій області. Оператори працюють в захисних масках і рукавичках. Тут о 9 ранку вже є перші відвідувачі. Люди платять за комунальні послуги. Получив зарплату, прийшов, заплатив. Все удобно. Щоб не збиралася велика черга біля каси, у відділенні на підлозі розклеєна стрічка, яка є орієнтиром, що біля каси має бути одна людина, інша трохи далі, за нею. В залі має бути 1-2 відвідувачі. Про це відвідувачі читають на пам'ятці, що у холі. Відділення зв'язку працює в штатному режимі, всі послуги надаються без обмежень. Ми приймаємо комунальні платежі, виплачуємо пенсію, виплачуємо перекази, приймаємо всі відправлення. Директор філії Хмельницької дирекції «Укрпошта» Микола Громов каже, відділення під час карантину працює в стандартних умовах. Про зміну графіків роботи люди будуть додатково повідомлені. Всі наші листоноші здійснюють прийом комунальних платежів. Також ми пропонуємо товари широкого вжитку – це крупи, гречка, туалетний той самий папір. Це все можна замовити в листоноші. На вхідних дверях Ощадбанку пам'ятка, в якій попереджені для зниження ризику розповсюдження вірусних захворювань, доступ до відділення обмежено. Охоронець пропускає до відділення банку по кілька осіб. Відвідувачів небагато, розповідає хмельничанин Едуард Яковлев. Я стояв тільки що, черги взагалі нема, людей дуже мало, але я був перший в черзі. І коли звільнилися, мене адміністратор запросив, що, будь ласка, сідайте, там буде питання ваше вирішено. І стояти треба було, ну, бажано подальше сюди, перед входом, щоб вже не бути там біля скупчення людей, якщо вдруг зайдуть. Про те, що сервісний центр «Хмельницькгазу» закритий на карантин, 80-літня хмельничанка Євдокія Мельник каже, що не знала. Порахую, у мене кіловат, кубічні метри є, помножу і в Ощадбанк піду сплачу. Я пенсію отримую в Ощадбанку і через картку плачу. Для збереження здоров'я клієнтів та працівників у сервісному центрі працюють у дистанційному режимі, каже начальник управління клієнтського сервісу «Хмельницькгаз» Юлія Стрілець. Робота всіх центрів обслуговування тимчасово обмежена по всій області. Але для того, щоб наші споживачі мали доступ цілодобово до особистих рахунків своїх, ми запрошуємо реєструватися в онлайн-сервісах нашої компанії. На сьогодні майже 115 тисяч споживачів користуються особистим кабінетом. Директор «Хмельницькгазу» Дмитро Дідич говорить, що «Хмельницькгаз» продовжує забезпечувати аварійне обслуговування під час карантину. Аварійно-диспетчерські служби працюють на звичайному режимі. Вони приймають за добу десь близько 150 заявок. Ми надаємо в безперервному режимі. Стараємося і підтримуватиму в подальшому до закінчення карантинних заходів. Усі абонслужби комунальних підприємств на період карантину закриті. Приймають інформацію і спілкуються виключно у телефонному режимі або в режимі мережі інтернет, говорить начальник Хмельницького управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Всі комунальні організації працюють в звичному режимі, ніхто на відпустки не йде, ніхто на лікарняні не йде. Всі аварійні ситуації усуваються швидко і без якихось зайвих затримок. Що ліфтові організації, що водоканал, що ЖЕКи, всі працюють в нормальному режимі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.